Вчора на Кіровоградщині у місті Помічна актори місцевих аматорських колективів відтворили весілля батька Махно, повідомляє фотоінформ.нет. Фотопленер «Помічна місто, яке вражає» відбувається в рамках обласної програми «Кіровоградщина туристична». Помічна притворилася на часи, коли влітку 19-го року Нестор і Галіна одружилися в її рідному селі Піщаний Брід, тепер Дебрилічківський район Кіровоградської області. Тоді на гуляння зійшлися 20 тисяч гостей. Вчора митці фотографії намагалися спіймати кадр та зробити цікаве фото на цьому весіллі. Гостям та учасникам фотопленеру організатори провели екскурсію до стіни та залишків паровозного депо, до вагону теплушки, де перевозили репресованих та ув'язнених у 30-ті роки минулого століття до Сибіру, потяга з вагоном-музеєм, також показали дрезину чемодан вокзал «Росія» початку 20-го століття, якою користувалися обхідники. До речі, цей захід проводиться з особистим сприянням голови Помічнянської міської об'єднаної територіальної громади Миколи Антошика. Пошли.